До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що під час сходження згори вухатий камінь в напрямку села Дземброня Верховинського району травмувала нижню кінцівку жителька міста Мінь 1997 року народження, яка здійснювала підйом на вершину в складі групи трьох чоловік, жителів міста Дрогобич Львівської області. О 15:10 для проведення аварійно-рятувальних робіт направлено рятувальників Верховинського пошуково-рятувального відділення. О 16:43 рятувальники прибули до місця перебування потерпілої, супроводили її до рятувального автомобіля. О 19:20 потерпілу доставлено до Верховинської центральної районної лікарні. Після надання медичної допомоги вона від подальшої госпіталізації відмовилась та відбула до місця тимчасового перебування.